День небаченої доброти чи навпаки вигоди. Настав улюблений день шопоголіків – Чорна п'ятниця. У всіх нас так звана банерна сліпота. Ми не реагуємо на рекламні звернення, де містяться слова, пропозиція, знижка, акція. Тому підприємцям треба підходити креативно і йти від зворотнього. Наприклад, давати оголошення, яке починається словами «Ми не робимо знижок, ми не такі, як всі». Магазини та інші торгівельні точки обіцяють шалені знижки та вигідні пропозиції. Однак маркетологи радять бути уважнішими, коли будете щось купувати у цей день. Першочергово слід визначити для себе, наскільки вам потрібна та чи інша річ. А ще краще уважніше вдивлятися у чек та моніторити ціни задовго до цього багатого на знижки дня. Адже часто магазини навпаки підвищують ціни, при цьому вказуючи, що це з урахуванням шалених знижок. Опісля ж такої п'ятниці може настати умовне похмілля, коли ви оговтуєтесь від витрат і сидите в оточенні сковорідок і ковтинок. Розвивайте критичне мислення, не давайте себе надурити. Багато компаній спеціально піднімають ціни на 50, 70, а можливо і 100%, щоб пафосно зробити на Чорну п'ятницю з них знижки 50 або навіть 70%.